кожного. Вже за цей місяць люди заплатять в рази більше за комунальні послуги, за воду, за тепло, газ та електроенергію. Скільки ми будемо платити за комунальні послуги і що робити тим, кому не по кишені? Нові тарифи ми зараз вже запитаємо у експерта з питань житлово-комунального господарства Тетяни Бойко. Вона з нами на прямому зв'язку по скайпу. Пані Тетяно, доброго вам ранку. Доброго ранку. Боже, раді вас бачити, ви ще не одна. Так, маленько проснулася і так само хочу поговорити з вами, і не можу її заспокоїти. Добре, ніяк. Тоді давайте швиденько глядачам все пояснимо і самі розкладемо точки над «і». На що збільшаться тарифи вже з 1 квітня? І наскільки вони збільшаться? Розкажіть нам. Вибачте, будь ласка. Значить, з 1 квітня нас чекає підвищення тарифів на електроенергію і на газ. На електроенергію в нас чекає підвищення тарифів для тих, хто споживає до 100 кВт годин на 20%, потім на 50% і на аж там близько 100%. Тобто найбільше будуть платити ті, хто споживає. Так, а на тепло будуть піднімати ціни і коли? На тепло піднімати ціни в середньому на 70%, але це буде пізніше. Я думаю, що це буде вже в реалі. Це буде спочатку опалювального сезону, хоча говорили про можливість підвищення в травні. Але реально за тепло будуть платити тоді, коли вже почнеться опалювальний сезон. А що робити тим людям, які не зможуть платити за таку комуналку, тому що ціни підвищаться? Уряд обіцяє, що майбутня програма субсидій покриє проблеми всіх. Просто не може собі цього дозволити, буде спрощена система отримання субсидій. Для цього потрібно подати тільки заяву, декларацію. І уряд обіцяє, що він врахував всі можливі категорії, які потребують цієї допомоги. Дякую вам. Тобто спрощена система. Тетяна Бойко, експерт з питань ЖКГ, дякую вам, гарного вам дня і ваші крихітці. Все ж таки будуть субсидії, подавайте заявки, вимагайте своїх субсидій, власне, тобто боріться якось за це.